комахи у мініатюрі та під склом. У Хмельницькому відкрилася експозиція «Непізнана планета комах». Виставка налічує кілька різних категорій – комахи, метелики, жуки. Знана частина з них взагалі не водиться на Хмельниччині. На виставці представлені осип, бджоли та шершні. А у нас є ось такий інсектарій. Це живі тропічні таргани, найдавніші, одні із найдавніших комах. Вон вони сидять, так? Да? Вони, так, да, це ночні, тому в день вони не активні, їх дуже багато. Усі звикли, що оси смугасті, але понад 10 видів спростовують наше уявлення. Кілька стендів розповідають про метеликів, їхній окрас та розмір зачаровує. Також музейники вирішили зробити кілька інтерактивних стендів, які дадуть відповідь допитливим відвідувачам. Які розповідають про рекорди комах, рекорди. Ну, наприклад, ви хочете знайомитись, яка, в якої комахи найсильніша отрута, да? От читаємо, повертаємо круг, читаємо жук майка і бачимо, що це за жук. Завдяки цим маленьким створінням у світі винайшли чимало корисного та цікавого. Завдяки комахам з'явилися водні лижі, свердло, світлодіоди, шовкові нитки та гелікоптер. Презентували присутнім і каталог. У ньому зібрані раритети музею. Ми підготували також тимчасову виставку даних предметів, і також хмельничани і гості нашого міста мають можливість оглянути найкращі предмети нашої фондової збірки. До слова, відкриття було приурочене до поважного ювілею. 24 жовтня краєзнавчому музею виповнилося 90 років. За ці роки пройшло дуже багато різних перипетій, різних проєктів, різних тем. І я думаю, що нам вдається, тому що містяни нас знають, містяни нас люблять. У нас дуже багато виставок, екскурсій різноманітних. І от до 90-річчя ми також приготували. Оксана Медведєва, Ігор Павлюк. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.